Мінські домовленості знов поховано. Дебальцевський плацдарм здали. Сепаратисти відвоювали наступну українську територію. Ще недавно Генеральний штаб переконував, що ніякого котла немає. Потім був змушений визнати жорстокі бої і великі втрати. Зрештою, заявив про сплановане виведення військ. Голова Донецької обласної адміністрації генерал Кіхтенко зізнався, що місто впало, бо у наших підрозділів не було достатньо техніки та боєприпасів. Командувач сектора полковник Таран відрепортував президенту, що всі солдати-офіцери організовано залишили Дебальцеве. А потім з'ясувалося, у полон потрапило 139 наших вояків, а скільки полягло, точно невідомо й досі. Це ніяк не схоже на продуманий відхід. Міністр оборони Полторак каже, що на дивані легко воювати і радити, але військовими стратегами і тактиками є ви, пане міністр, і ви, начальнику Генштабу, пане Муженко. І це ви повністю відповідальні за чергову військову поразку і втрати. Можна довго розказувати про те, що Дебальцеве потрібно було, аби показати небажання Путіна йти на будь-які домовленості. Тільки не такою великою ціною. Після збитого Іла, Волновахи, Іловайська військова прокуратура обіцяла швидке і всебічне розслідування. Результатів немає. Тепер ще й Дебальцеве поставило рубе питання про компетентність командування та об'єктивне інформування Верховного Головнокомандувача. В одній із наших програм ми розповідали про колишніх українських військових, які після анексії Криму присягнули на вірність окупанту. Однак декого умови служби не влаштували, тоді зрадники випливли в Україні. Один із таких персонажів – офіцер Ігор Казаков. Ми показували його контракт із росіянами, але на командування частини натиснули із Міноборони із вимогою зарахувати перебіжчика у військову розвідку. Після скандального ефіру кадровики міністерства запевняли нас, що не давали таких розпоряджень. А тепер найцікавіше. Ігор Казаков все-таки служить в іншій частині і має доступ до таємниць. Він подав позов до суду і вимагає компенсації та поновлення на попередній посаді. А тепер запитання. Невже в нашій країні офіцер-зрадник може бути знову зарахованим на службу просто так, без даху? Військовий прокурор пан Матіос хизується відкриттям провадження проти колишнього прем'єра Миколи Азарова. Азаров далеко, пане Матіос, і вже не зашкодить так, як можуть зашкодити заслані козачки. Тому не дивуйтеся, що ворог дізнається про наші плани. Дивна лояльність до зрадників. А зате у нас не вельми лояльні до своїх громадян, які втекли від війни на Донбасі. За 8 місяців східного пекла Мінсоцполітики так і не спромоглося організувати дієву допомогу переселенцям. Міністр Павло Розенко лише звільнив із займаної посади керівника Державної служби зайнятості. Із 1 мільйона переселенців роботу знайшли близько 4 тисяч. Натомість служба витрачала гроші на облаштування офісів, службові авто і фуршети. Одним чиновником більше, одним менше. Ситуацію із біженцями це аж ніяк не вирішує, бо у Мінсоцполітики і досі немає реального уявлення, що і як з ними робити. Вони залишаються наодинці зі своїми бідами. Сергій Антонов розкаже міністру Розенко, чим живе мільйон покинутих на призволяще. Чисто наша кімната, ми її ні з ким ділити не будемо, там у нас наш общий санузел для нас, для моєї сім'ї. Якби я рада такими условиями. Да, ну нам тісно, ну я думаю, тісноті да не в обіді. Війна вигнала з домівок близько 1 мільйона людей. Міністерство соціальної політики тільки реєструє біженців. Допомогти усім із розселенням не вдається. Одне місце у цьому тимчасовому містечку коштує 319 гривень на місяць. Це плата лише за комунальні послуги. Всі інші видатки компенсує Запорізька міська влада. Притулок розрахований на 544 людини. Поки тут поселилося лише 15 родин. Протягом 2 наступних тижнів містечко заселять ще 120 сімей. Крапля в морі. Тільки у Запоріжжі офіційно зареєстровано 22 тисячі втікачів з Донбасу. Ну, як би, бачили от по фільмам там війну, ну... Такое в действительности, когда увидишь, это жуть, это страшно. Пані Люба мешкає у будинку для переселенців від волонтерського руху «Схід Київ. Допомога» безкоштовно. Ще кілька днів тому за її плечима палала війна з усіма наслідками. Там вже ні скорої допомоги, ні виїжджають, ні врачей, ні. То виїжджали, це так було. Либо ми спасемося,
либо все вместе уже погибнем. Ну, и оставаться уже просто невыносимо было. Дах над головою – головна проблема для переселенців. Потрібно будувати нові квартири соціального житла, вважає Андрій Лапенюк. Саме через його відсутність багато людей змушені повертатися додому, там, де війна. Дуже багато людей обіжені від того, що їх тільки вивозять, і как бы, вони в підвішеному стані знаходяться. К сожалению, є такі історії, які повернулися назад на Донбас, і навіть деякі погибали після цього, ну, як повернулися. Андрій Вовченко – колишній киянин. 3 роки тому змінив місце проживання на Дебальцево. Купив там житло і втратив все. В Києві з 1 лютого. Служби, які рятували мешканців, чоловіку не допомогли. Коли я виїжджав, ці служби вже практично не працювали. Тобто це було під бомбежкою, і мене буквально вивезла машина, яка привозила хліб. Вивезла в город Слав'янськ, а оттуда поїздом до Києва. Тут його схема уже налагоджена. На вокзалі зустріли рятувальники, пояснили, що і як, і відпустили. Андрій Васильович думав, що буде простіше. В столиці у нього залишились друзі. Одного з них він тимчасово поселився. Я договорився з ним на 2 тижні, ну от уже 3-ю неділю у нього проживаю. Тобто я, мабуть, вже надоїв його сім'ї. Но, тим не менше, поки ще на вулицю не вигнали. Однак навіть колишньому киянину знайти роботу складно. Єдина надія на волонтерський центр зайнятості вільних людей. В державному центрі зайнятості лише зареєструвався. З роботою держава поки не допомогла. Черга за волонтерами. З самого початку більше 5000 людей обратились і порядка 500 чоловік трудоустроєні. Знайти роботу, яка могла б прогодувати в кризу, не так і легко. А фінансова допомога переселенцям сьогодні мізерна. Непрацездатні особи отримують 884 гривні. Працездатні – вдвічі менше – 442. Однак лише ті, хто офіційно зареєструвався в центрах зайнятості і не мають більше 10 тисяч на рахунку у банках. А якщо і мають, то як їх забрати, якщо банки також залишилися за лінією фронту? Отримувати допомогу біженці мають право лише 6 місяців. Далі живи як хочеш. Зараз наблюдається бігство людей з зони непосередственних бойових дій, но возврат, обратний відток людей, причому, в общем-то, можу сміло сказати, лучших людей, мислящих людей, які раніше були за Україну, вони просто уходять з України і повертаються хоч на щось, хоч якомусь скудному, сухому пирогу своєму на Донбас. Андрій Чернов з Янакієва повернутися назад не може. Його, як відомого проукраїнського активіста, сепаратисти ще влітку викрали і вивезли в Слав'янськ. 10 днів чоловіка отримували в полоні і піддавали тортурам. Більше 7 місяців життя у Києві відкрили очі чоловіку на багато перекосів з боку чиновників. Фактично зараз із офіційних українських виплат жена моя не отримує нічого і не отримала. Я отримую тільки як 2 місяці зареєстрований безробітний із розрахунку 544 гривні в місяць. До 1 грудня Андрій працював лікарем-анестезіологом. Держава винна йому і дружині гроші, однак жодних боргів не повертає. Принаймні зараз, коли вони вкрай необхідні переселенцям. Відповідь міністерства, куди звертався Андрій, обурила чоловіка. Видатки з державного бюджету, бюджету Пенсійного фонду України та бюджетів інших фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування на тимчасово неконтрольованій території Донецької та Луганської областей будуть здійснюватися лише після повернення зазначеної території під контроль української влади. І нікого не хвилює, де ці люди живуть і які в них потреби. Сотні тисяч переселенців без даху над головою, без засобів до існування, перспектив і серйозними психологічними проблемами від пережитого. Ще одне потужне джерело соціальної напруги. Але нікого це не хвилює. Чиновники з Мінсоцполітики цинічно відмахуються від українців. За 7 місяців війни вони так і не спромоглися розробити державну програму з адаптації біженців і дати їм якусь надію. А вона ще жевріє, бо вмирає останньою. Сергій Антонов, «Дістало». Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.